Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. 27 призовників Хмельниччини сьогодні відправили до Збройних сил України на строкову службу. Реставрацію фігур авторства Миколи Мазура розпочали у Хмельницькому парку імені Тараса Шевченка. 70 школярів області сьогодні змагаються у конкурсі писанкарства. Сьогодні з Хмельницького обласного збірного пункту за весняним призовом до Збройних сил України відправили перших призовників. Про це повідомив заступник Хмельницького обласного комісара з призову Олег Попович. За його словами, це перший етап. Всього на строкову службу призвуть 785 чоловіків з Хмельницької області. Як відбувся перший етап весняного призову, бачила Тетяна Ворожцова. Ціпер Мар'ян Володимирович, Чабан Віталій Васильович. На плацу Хмельницького обласного збірного пункту, що на Озерній, вишикувались перші призовники строкової служби весняного призову. Ми сьогодні відправили 27 чоловік, з них 12 чоловік направлені до 199-го навчального центру десантно-штурмових військ, решта направлені до 184-го навчального центру міста Старич Львівської області, це сухопутні війська. Ведаляни будуть призиватися по всій області, ну, по всій території України, де розміщені військові частини. І спочатку вони будуть призиватися для підготовки до навчальних центрів, в подальшому, після закінчення проходження курсу молодого бійця в навчальних центрах, будуть направлені до військових частин за призначенням своїм. Призовники Артур Зайцев та Віталій Лефантів обоє закінчили навчання у вишах. До служби в армії ставляться позитивно. Можливість виконати свій обов'язок перед країною, так сказати, не ховатися, вести себе як справжній чоловік. І отримати певний досвід, я думаю, він для мене буде важливий в житті знадобиться. Були різні думки, але те, що йти служити потрібно, це я розумію і я з цим згоден і від служби не переховуюся. Тобто я вирішив для себе, що я піду відслужу і скільки там тої служби, а батьківщину захищати потрібно. Можливо, в подальшому, якщо буде там, ну, сподобається в військах, можливо, надалі підпишу контракт. Віктор Данилевський, учасник бойових дій та волонтер, каже, для призовників служба в армії – перший крок в доросле чоловіче життя. Вони переосмислюють по-новому все своє набуте життя до сьогоднішнього дня і починати будуть його з нової щабельки, де будуть різні ситуації, які вони будуть зобов'язані вирішувати самостійно. Тому що вже немає мами, немає поруч тата, а є ті побратими, які будуть поруч з ними виконувати одну і ту саму роботу, яку покладе на них військове життя. Окрім строковиків, в обласному військкоматі триває відбір на службу за контрактом. Ми виконали планове завдання на 82%. Це кращі показники у Збройних силах України. З охотою вони йдуть на військову службу за контрактом. Ну, вони бачать в засобах масової інформації, в інших засобах, що Збройні сили України – це не ті Збройні сили України, які були в 2014 році, і що зараз можна служити, зовсім друге відношення до них, більше грошове забезпечення. Ну і люди йдуть. Цього разу 405 призовників з Хмельниччини направлять до Збройних сил України, 225 – до Нацгвардії, 135 – до Держприкордонної служби та 20 – до Державної служби спеціального транспорту. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Голова Хмельницької облдержадміністрації Вадим Лозовий йде з посади. Про це він сьогодні повідомив перед початком засідання колегії ОДА. Чиновник подякував президенту за роботу та розповів, що буде писати заяву на звільнення відповідно до чинного законодавства. Це підтвердила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. Відповідно до статті 8 закону України про місцеві державні адміністрації, голови адміністрації призначаються на посади президентом на строк виконання повноважень президентом. І відповідно до цього, коли закінчується повноваження президента, відповідно всі голови обласних державних адміністрацій мають написати заяву на звільнення. От, але в свою чергу наступна стаття 9 цього ж закону говорить про те, що голови адміністрацій виконують свої повноваження до моменту призначення нового керівника президентом.
Громада села Пліщин Шепетівського району вирішила приєднатись до Славутської ОТГ, повідомив Славутський міський голова Василь Сидор. На громадських слуханнях, які відбулись цього місяця, жителі Пліщина більшістю голосів прийняли таке рішення. Хоча, каже консультант з комунікації проекту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра, село географічно ближче до Шепетівки, аніж до Славути. Славутська об'єднана тергромада зараз – це власне місто Славута та два села – Варварівка і Голики. Міський голова Василь Сидор каже, після приєднання цих двох сіл депутати намагаються виділяти їм достатньо грошей на різні сфери. Ми зовсім недавно приєднали згідно законодавства, але досить серйозно допомагаємо і стараємося зробити так, щоб люди сіл не чувствували себе нічим обмеженими. За словами Василя Сидора, приєднати ще одне село – це додаткова відповідальність і додаткові витрати. По бюджету міста на цей рік нас плановано загальне зведення десь біля 370 мільйонів. Але є проблема – децентралізація, це досить великі кошти, ми передаємо на делеговані повноваження і таким чином досить обмежений в бюджеті розвитку. То є велика проблема. Коли говорить децентралізація – це все хорошо, кажу, так, це хорошо, але це за рахунок коштів громади. Анна Сіра, консультант проєкту «Пульс» Асоціації міст України, каже, Славутська тергромада утворена на базі міста обласного значення. І, як решта, шість таких тергромад в Україні має деякі бонуси. Цього року існує фінансова підтримка у вигляді субвенції на розвиток інфраструктури ОТГ, яка розраховується на одиницю сільського населення. Тому, власне, Славутська міська ОТГ отримала змогу отримувати і таку субвенцію. Вона не така велика, як в інших громадах, оскільки сільського населення тут не так багато порівняно з міським, але це теж додаткові фінансові надходження до бюджету громади. А ще міська громада, каже Анна Сіра, отримує простір для розвитку – землі за межами населених пунктів. Ідея утворення ОТГ на базі міст обласного значення стосувалася того, аби спровокувати ріст міських агломерацій, коли міста мають можливість залучати сусідні території і, відповідно, на основі їх будувати якісь, розбудовувати інвестиційні проекти. Міський голова повідомив, у Славуті є плани залучати інвесторів для розвитку економіки. Маємо 100 гектарів землі вільної, яку пропонуємо під інвестиції. Більшість розраховуємо на інвестицій українських інвесторів. Але не будемо заперечувати, якщо іноземний інвестор прийде, значить, з новими технологіями, запропонує екологічну продукцію і досить престижну зарплату. За словами Василя Сидора, грошей на розв'язання всіх проблем в ОТГ не вистачає. І невиплачені Славуті, як 30-кілометровій зоні ХАЕС гроші, були б доречні. Згідно законодавства, атомна станція проплачує 1% обсягу валової продукції в бюджет, а бюджет нам не повертає. Таким чином, тільки область недоотримала 171 мільйон гривень і біля 30 мільйонів місто Славута. Це ми могли б побудувати школи, ми могли б відремонтувати дахи, ми могли б привести належний стан комунального господарства. У нас вже 5 років суди проходять, ми на деяких інстанціях вигравали, але на сьогоднішній день знаходиться в Верховному суду на наш позов. Василь Сидор каже, звісток про позитивне вирішення цього питання наразі немає. Суд ще розглядає справу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. 24-річний чоловік сьогодні намагався виструбнути з балкону багатоповерхівки в Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, вранці на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на балконі 8-го поверху будинку, що на Старокостянтинівському шосе, місцевий житель має намір покінчити життя самогубством. Патрульним вдалося відмовити чоловіка від стрибка. Його передали на обстеження медикам. Інна Глега додає, мотиви його вчинку встановлюються. Реставрацію фігур авторства Миколи Мазура розпочали у парку імені Тараса Шевченка, що в обласному центрі. Підрядником стало вище професійне училище номер 11. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, вартість робіт становить 200 тисяч гривень. Як відбувається процес, бачила Леся Боровець. Сьогодні розпочали підготовчі роботи до реконструкції фігур Мазура у Хмельницькому парку Шевченка. Першою відновлять фігуру риба-кит. За словами виконуючого обов'язки директора вищого професійного училища номер 11 Василя Салізара, у роботі застосують піскострумний апарат – спеціальний пристрій, який виготовили учні власноруч з балонів з-під газу. Будемо знімати краску для того, щоб можна було покрасити, щоб вони мали привабливий вигляд. І разом з тим будемо проводити зварювальні роботи, ремонтні роботи. Ми будемо їх і ґрунтувати,
і красити автомобільними красками такі, що вже на довготривалий період будуть експлуатуватися і не будуть потребувати ремонту. Анна Мостовик з п'ятирічною донькою приїхала до батьків з Полтави. На її думку, фігури варті реконструкції, але свою доньку Лізу вона туди не пускає, бо не впевнена у їхній безпеці. Ці фігури, вони дуже відрізняють наше місто від інших, тому що я не бачила в інших містах, де була, такі гарні фігури. А з іншої сторони, це, ну, я вважаю, що це більше для дорослих дітей. Це, можливо, для дітей вже з 10 років, які більш обережні, а для маленьких дітей то це трохи небезпечно. В парках має бути безпечно для дітей. Знайти підрядника для реконструкції фігур Мазера в парку Шевченка було проблематично. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Робота не дуже прибуткова, і ми маємо проблему з тим, щоб знайти підрядну організацію на виконання тих робіт. Торік підрядник, який виконував роботи в парку Чекмана, відмовився робити цього року. Зараз попросили 11 училище. Цього року на то виділено 200 тисяч гривень. Розпочнемо з двох фігур – риба, кит і бабка. І, в принципі, якщо буде можливість надалі підрядної організації, то будемо продовжувати інші фігури. За словами Василя Селізара, цієї суми недостатньо, оскільки в процесі роботи виникають незаплановані витрати. В процесі роботи виникають ще інші такі моменти, де виявляється вже надто пошкоджені деталі, надто пошкоджені елементи цих фігур, які потрібно вже відновлювати, десь щось виточувати, десь щось вирізати на плазменній ризці. І я думаю, що ми з цією роботою справимося. Виконувати будуть її майстри виробничого навчання. Разом будуть приймати участь наші учні. Василь Селізар каже, майбутні випускники виконують переддипломну практику рихтувальника кузовів автомобіля. Реконструкцію фігур Мазера в парку імені Тараса Шевченка планують завершити до середини червня цього року. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Фігури Миколи Мазура є візитівкою Хмельницького. Такої думки місцевий історик та краєзнавець Сергій Ясюнін. За його словами, багато іноземних делегацій під час екскурсії оцінили творчість Миколи Мазура. І коли по місту ведеш, вони всі звертають увагу на скульптури Миколи Мазура. І навіть мені пару разів сказали, що навіть можна окремо проводити екскурсії тільки по скульптурах, по тих монументах саме Миколи Мазура. Так що для нашого міста це дійсно важливе культурне надбання, яке залишив нам митець. За словами краєзнавця, у Хмельницькому Микола Мазур почав працювати з 1979 року. Його роботи є по всій Україні та за її межами. Монументальне мистецтво Миколи Мазура – це явище в українській скульптурі. Безумовно, кожна така скульптурка від маленького соловейчика і черепашки біля університету управління і права і до монументального Янгела Скорботи, вона є знаковою теж в нашому місті. І тому, звичайно, воно потрібно не тільки зберігатися, а ми, ну, дійсно маємо пишатися такими скульптурами. Виставка картин із назвою «Карпати плюс» відкрилась у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Її автор – київський митець, заслужений художник України Василь Красьоха. Це його 15-та виставка в Україні. До експозиції входять 43 твори. Присвятили виставку Великодню. 20 живописних робіт із серії «Карпати» та ще 23 твори, до яких входять 5 портретів монахів і монастирі, які розташовані на горі Афон, представив хмельничанам заслужений художник України Василь Красьоха. За словами мистецтвознавиці Людмили Рожко-Павленко, у автора є своє бачення при створенні картин. Мені здається, що живопис Красьохи настільки яскравий, соковитий, колоритний, і він в найкращому сенсі виражає власне оце поняття. Живописати. Тільки в українській мові оце слово перекладається так – живопис. Тому що повне враження, що він зараз і тепер тільки закінчив свою роботу. А ще мистецтвознавиця відмітила почерк митця. Художник використовує як техніка, це, звичайно, олійний живопис, але він виконує його переважно на картоні, але є і роботи, виконані на полотнах. Я можу десь простежити його манеру, яка, ну,
пов'язана з імпресіонізмом, тому що, власне, вони писали чистими відкритими кольорами, які потім в нашому оці на певній відстані змішуються і роблять різні відтінки. За словами автора виставки Василя Красьохи, на Грецькій горі Афон побував тричі. Вдалося відвідати багато монастирів, з яких зобразив 12. Я пройнявся тим таким благодаттю такою. Першу церкву. Потім побачу, що це красиво, це ж архітектура, це такі історичні пам'ятки. Там святині, там дух оцього православ'я. Це Візантія, це 12-13 століття. Воно майже лишилось неперебудоване. Сама інтер'єри дуже цікаві, там мозаїки, там ікони чудотворні, розписи. Завершує експозицію картина Лядово «Скельний чоловічий свято-іланівський монастир», що на Хмельниччині. Василь Красьоха написав цю картину на прохання доньки. Їдемо в Лядово, там таке місце, я не знав навіть. І це відкрилось, і ми там декілька днів були, була чудова пора, осінь. Намалював. Це як Подільський Афон. Експозиція триватиме до 10 травня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. 70 школярів області сьогодні змагаються у конкурсі писанкарства в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Від кожного району, міста та об'єднаної тергромади участь беруть двоє представників. Як відбувається творче змагання писанкарів, дивіться у сюжеті. Конкурс складається з двох частин. Перша – виставка, конкурс виконаних удома великодніх композицій, в яких обов'язково мають бути подільські писанки. Член журі Світлана Делікатна каже, Хмельниччина не лише Поділля, а й Полісся та Волинь. Проте учасники мають дотримуватися правил написання саме подільської писанки. Подільська писанка, вона стримана в кольорах, вона на собі має червоний, чорний, злегка, десь трошки жовтого. Блакитного зовсім мало в нас. Подільські писанці блакитний колір не притаманний. І десь є трішечки зеленого кольору. Тут мета конкурсу – це збереження традиції. Нічого проти авторських писанок ми не маємо, але вимоги конкурсу – це представити Поділля. Оцінюють представлені композиції три члени журі за чотирма критеріями. За чистотою виконання, за складністю орнамента, за відповідністю традиції і оригінальність композиції. Ось. Голова журі Валентин Ілінський каже, від попереднього конкурсу писанкарства минуло 2 роки, і за цей час рівень писанкарства серед школярів зріс. 68 чоловік. Це досить багато учасників. І коли ми аналізуємо їхні попередні роботи, попередньо домовиконані і створені композиції, ми просто в захваті і говоримо, що оцінити вже і визначити переможця сьогодні буде не так легко. Члени журі ще на етапі огляду композицій вирізняють деякі з них. Дуже чудові роботи Стара Константинова. Це конкретно подільська писанка і дуже майстерно виконана. Подобається, як композиція оформлена, тому що поки що ми журимо композицію. Подобаються мені роботи Зіньківські, там традиційна подільська писанка, і саме притаманна нашому регіону. Друга частина конкурсу – створити писанку лише за пам'яттю, без жодних підручних підказок. На все 3 години. Мені навіть, напевно, години хватило. В голові вже якось складаються візерунки, які я хочу нанести своїми руками. Зараз в області діє 32 гуртка, де школярі займаються в тому числі писанкарством. Серед них – один народний колектив з Дунаєвецької ОТГ та один зразковий зі Старокостянтинова. Керівник художнього гуртка з Нової Ушиці Лариса Залісна каже, писанкарством будинку творчості школярів з неї займається 2 групи по 15 дітей. Наш гурток користується популярністю, тому що займається писанкарством і живописом, вивчають графіку і навіть готуються діти до поступання в вищі навчальні заклади на гуртку. Конкурс триватиме до вечора. Журі мають визначити 70 учасників, 2 переможців, які представлять Хмельницьку область на всеукраїнському змаганні в травні. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!